Там есть этот девушка. Ебануться! Иди нахуй! Краще туалетные бумаги ему дайте, блядь. Я хоть Вадик нахуернул. Ебать, оце димяра, иди втикай нахуй. Наверх втикай. Уебать. Втикай наверх. Що? Арудай глянь. Знімай, знімай, ура! Ебать, башня відвалилась нахуй. Ебать, другий загорівся. А де, там один. Та другий, оно, та, блядь, кочегарка. Ласточка загорілась, парні. Давай горіла. Та не, то танк горів, а збоку ще цей. Ласточка теперь загорілась. Що то ласточка? То, блядь.